все ж таки, на мою думку, один з головних критеріїв – це типу значення, що не мають розрізняння здатності, або що таке розрізняння здатності. Оскільки, якщо навіть по значенню, яке ми заявляємо на реєстрацію, є десь описовим, або десь може вести в оману, але це позначення вже тривалий час використовується на ринку певним виробником, наприклад, товарів, і у споживачів вже є асоціація конкретно з цим виробником, то можна довести, що позначення набуло розрізняння здатності, навіть якщо воно якимось чином підпадає під критерії відмови у реєстрації. Зокрема, до критеріїв того, що немає розрізняльної здатності, можна побачити. Приклади, вони взяті з методичних рекомендацій Укрпатенту і там частково додані наші тези. Зокрема, це ті позначення, що складаються з однієї літери, цифри, лінії. Це якісь реалістичні зображення товарів. До речі, далі буде приклад судової справи з цього приводу. Мене також буде цікавити ваша думка з цього приводу. А загальне вживані скорочення та інше. Тобто, якщо підвести підсумок, то позначення, що не мають розрізняння здатності, це ті позначення, які не будуть асоціюватися у споживача з виробником товарів або послуг. Тобто вони настільки прості та часто вживані, що не виникає асоціації з виробниками. Я не кажу про виключення, коли, наприклад, позначення є, можливо, таким, що немає розрізняльної здатності, наприклад, ТОВ, так? Слово ТОВ або СПД, але завдяки якомусь унікальному графічному зображенню, логотипу або ще чомусь іншому, позначення є унікальним та набуває розрізняльної здатності. Це приклади тих позначень, що не мають розрізняльної здатності. Ви можете побачити, що це загально вживані скорочення, це загальномовний фонд, занадто прості та часто вживані. Хочу звернути увагу, що той перелік, що тут вказаний, це взагалі не виключний перелік. Це просто якісь напрямки, куди можна рухатись, що дивитися. Але для того, щоб все ж таки більш суттєво розбиратися у цих позначеннях, я раджу дивитися практику Міністерства економічного розвитку та торгівлі. На їхньому сайті публікуються рішення, і там, зокрема, вказані ті позначення, що не мають розрізняльної здатності.